Ай-яй-яй, Рома, это денежек стоит. Но я, наверное, его продавать не буду. Я так спать хочу. Прикинь, я заснул в 3:20. Я не спал, прикинь, мене так помить, короче, почечки. Мы біля поля. Бачите, місяць. Повний місяць. Ще не зайшов, а вже зустрінеться з сонцем. Десь отам. То не сонце, то Артур, звісно, а сонце десь далі. Друзі, всім доброго ранку. Ну, реально невиспаний приїхав, бляха, в 4 часа майже заснув. Но будильник мене через годину розбудив. Як бачите, вон Артур позаду мене. Приїхали в класне місце. Тут багато і золота в мене було, срібла. І сьогодні тут походимо. Тому, друзі, не переключайтесь. Хто не підписаний, підписуйтесь. Залишайте коментарі, ставте лайки. 77. Що, з Богом? Друзі, дивіться, перший сигнал. І в мене масьопінька пряжечка, бачите? Зараз ще навіть не вдівав перчатки. У мене пряжка їхня. Все, дивіться, людина дорогу відбила. Дивіться, який срібний оплавок тільки що. Ось тут я знайшов цей пряжечку, а ось срібний оплавочок. Клас. Дінарія. Дивіться, все в слідах, куча. І ось серед слідів 49. Подивимося, що це. Опа, дивіться, друзі. Ще одна пряжка. Да. Ні чорта собі. Це вже більша пряжечка, дивіться. Клас. У мене ще одна пряжка, Артур. Та-да. Та краще золото. У мене мега пряжка, друзі. Такий був сигнал, що я навіть не думав, що це щось таке дуже глибоко було. Дивіться. А тепер дивіться, яка краса попалася. Просто чудо. Я такого ще не знаходив здорового пряжла. Я витру. Ви подивіться, яка гарна пряжка. Черняхівська. І ціла повністю. Її хоч зараз можна кріпити до шкіри і використовувати. Дивіться. На собі. Гарно. Скажи. Щоб срібна була, взагалі була бомба. Та, це все, я вже їхав би додому. Шукаємо. Це вже, вважай, третя пряжка за сьогодні. Пойдет. Артур ходить. У мене отака срібна закльопка попалася. Бачите, отвір, кусок срібла. Дивіться, яка знахідка. Бачите? Много посудинки. Ось так вона стояла. Донишко. Випалене, червоне видно. «35-31. Цікаво, дуже схоже на те, що я вчора копав. Подивимося. Опять оплавочок якийсь. Дуже мілка ціль. Йолки-палки, дивіться, друзі. А це знову сонячний метал. Ви подивіться тільки, но. Супер. Оце краса. Просто жир. Дивіться. Яка краса. Всім гарних
знахідок. Не забувайте, підписуйтесь на канал. Друзі, щось не можу зрозуміти, що це за сигнал. Підкопую. Зараз нам на допомогу прийде ось такий ніж для копаря. Кого цікавить, звертайтеся, ссылка знизу під відео. Магазин Debra.com.ua. Буде скидочка від мого імені. Так, дивимося. Можливо, мідь якась, а можливо і здорове золото. Шутка. Не здорове золото, а кусок заліза. Дивіться, такий звук давав, я думаю, якась мідна монета, сестерці, ні чорта. Зараз переїдемо ще на одне поле, сказали, називають його поле чудес, там дуже багато динарів було. Зустрінеться з підписником, покаже мені місцину. Підписчики везуть на класне місце, сказали, подивимося, що там буде. Людина, камрад теж, дивлячись моє відео, купив Deus 2. Зараз покопаємо з Деусами. Перед цим, звісно, він ходив з здоровою катушкою і 800-тим еквіноксом. Кольцо бронзове? А ну. Таке, типу, непонятно. О, так це браслет. Це кусок браслета. Да? Черняхівський, да, браслет. О, перші знахідки Deus 2. Вітаю, клас. А там що, монета? А ну покажіть. Дуже класне місце. О, то тут вже хтось копав, чи це ваші ями? Покажіть. Ага. 1931, так, да. Клас. Чіткий сигнал. І була прямо зверху, так? Да? Цілесенька. Круто. А це клас. Вітаю. Блін, і колір такий класний. Так, зелено-зелено. Ну як, цепкий, нормальний? Я з такої глибини не бачили, нака, ото красиво викопано. Є. Типа із зубом. Так, да, я просто був в шокі. А знаєте, що мені написали? Що то стамеска сучасна. Подивимося. Що це таке? А, бачу вже. Ось така штука зроблена з міді. 100%, да. Мідна трубочка. Сучасна, я думаю, да. Друзі, сьогодні вже яку черепаху знаходжу розломану. Леонардо або Донателло хтось розібрав. Шредер. Так, дивимося. Цікаво, що це за сигнал. Цікаво. Це у нас таке. Ось витираю його. Об штани воно побіліло. Да, срібло, друзі. Ось такий оплавочок срібла. Вон, кажуть, вже знахідка є. Голка. Чи черняхівська, чи голка з Київська? А ну. Ох, ніфіга собі. Ой, клас. Друзі, дивіться, яка знахідка. Офігеть. З таким видолбосом ось до. Я думаю, що це скіфи навіть. Сергій, а ну подивіться. Мені здається, друзі, це скіфи. Підскажіть. Можеш бути скіфи?
Пусти, клас. Офігеть. Сам в шокі. Супер, я перший раз таку здорову бачу. Я теж. Офігеть. Це така прям сила. Подйом шпаги. Акуратненько. Акуратненько. І в моїй новій рубриці «Знахідки інкогніто» підписник прислав мені своє відео, в якому він зробив дуже шикарну знахідку. Фамілії не називати? Називати. Я ліце не знімаю. Боже ти мой. Красота, блядь. Мечта. Дальше, дальше. Не, лезвие аккуратненько. У меня привстал. Ай-яй-яй, Рома, это денежек стоит. Я, наверное, его продавать не буду. Пошел, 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 пошел. Ух ты, блядь, сила нас. Это победа. Это победа. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Знахідка на такому схилі. Це ножик. Бачите? Думаю, що це якийсь 50-60-х років ножик. Саня з віником, я з Deus 2. І нам йти вниз, потім вверх. От, друзі, підійшов до такої домової ями. І в корінні, слухайте сигнал, який був. Я й не думав, що це одразу так швидко знайду монітосину. І це, здається, монетка ця, як її, боратінка, якщо це не срібло. Зараз я її відреставрую швидко. Сигнал чорний, але поруч домова яма, тому треба... О, чуєте? Тому треба все копати. Подивимося, що це таке. Опа. Опа. Ух ти йо! Дивіться, який красень. Ви бачите? Ножара який. Саня, в мене ніж їхній! Середньовіччя. Супер. Кажи, кресало. О, да. Це воно. Клас. Бач? Покажи. Ось якісь камні лізуть. Що воно це таке? Може бути хата. Може і хата була. Реально, хата. Тут треба добре вихаджувати. У мене, вважай, цей нож. Ти не бачиш ножа? Ні, ножики не бачу. Дивись, тримай. Дві який. Два, прикольні дві. Клас. І сохран хороший, так? Да? Сохран. В топорище вбивався, колушок такий, щоб не злітала сокира. Дивіться, яка підкова. Я думаю, що це вже ближче до царських часів. Бачите? Перехід, можливо, середньовіччя, царизм.